били мирних мешканців і порушували закон. Вони думали, що сховалися від відповідальності. Нічого цього не сховалися. І тому вони теж мають знати. Час розплати обов'язково настав. Требуйте невозможного. Демократія, жінка, нас. Ми маємо розпочати процес конституційних змін. Тобто нам потрібно люди розкажуть. Ми требуємо невозможного. Требуйте. Требуйте невозможного. Требуйте невозможного. А не требуйте невозможного. Нова конституція. Для нас все возможно. Простіше зараз повернутися до конституції. Требуйте невозможного. Було б можливо, то Януковича б не було. То що ми требуємо? Ми тут стоїмо. Вот за невозможное? Да возможно. Всі ті, у мене є дубліка. Виконали політичне, а не юридичне рішення.